Вітаю всіх глядачів телеканалу «Сіріус». Мене звати Мирослава Вербищук. Це програма «Всі свої». Щоразу ми спілкуватимемось з особистостями, про яких варто знати, і ними треба пишатися. Сьогодні в нас в гостях талановита співачка, переможниця численних конкурсів. Знайомтесь, Іванна Решко. Привіт. Привіт. Я дуже дякую, що ти знайшла час. У тебе дуже напружений графік, як я знаю. Як ти все поєднуєш, і навчання, і концерти? Чесно кажучи, сама не розумію, як все поєднує, тому що і в школі дуже важка програма. Ну, я просто йду по новій програмі, і це дуже важко. У нас і ЗНО буде, і ДПА. Навіть не знаю, як це все буде, але я стараюся якось це поєднувати. Останнім часом ти досить часто виїжджаєш за межі області з концертами. Розкажи трішки про них. Ну, чесно кажучи, стільки було вже концертів, я не пам'ятаю вже навіть яких. Ну, блін, просто їх дуже багато. Останній мій концерт був на футболі Україна-Хорватія на НСК Олімпійському в Києві. Там було дуже круто, дуже багато людей, атмосфера просто нереальна. Я виконувала пісню Софії Ротару «Одна калина». І взагалі, ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, як я це все подолала, тому що там дуже було страшно. Як ти виходиш, на тебе дивляться стільки народу, не дай Бог якось фальшивити або щось таке. Ну, я переборола себе і заспівала. Тобі тільки 14 років, але на твоєму рахунку вже неймовірна кількість конкурсів, концертів, фестивалів. Можеш вже якось прикинути орієнтовне число? 45 десь так вона. Це 45 конкурсів? Так. Тебе, напевно, вдома ціла стіна завішена грамотами, як я вгадала. Як ти взагалі, зі скількох років ти займаєшся музикою, і тебе батьки привели на гуртки, чи це було спільне рішення? Ну, я співаю із 3 років. Із 3 років. Тому що я ще коли була в садочку, мене запрошували на різні концерти. Я завжди була головною героїнею різних сценок. Ну, дуже все було круто. Мій дідусь помітив мені талант, що я співаю дуже класно. І мама мене повела тоді на вокал до Ігоря Михайловича Білика. Це мій перший викладач, я йому дуже вдячна, тому що якби не він, я би тепер взагалі не була ніде невідомою, ні співала. І тому якось так все склалося в моєму житті, що я дотепер співаю, і я дуже рада. Ти таке ж дотепер співаю, ніби тобі там вже за якийсь там вік. Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш свій перший виступ? Яким він був? І, можливо, ти навіть пам'ятаєш, яку ти пісню співала? Мій перший виступ був в садочку. Я співала на німецькій мові пісню. Був садочок із вивченням німецької мови. І там я виконувала пісню, блін, не пам'ятаю, як вона називається, якщо чесно, але пам'ятаю, я була таким клоуном, у мене був такий парик червоний, і всі дуже сміялись, але я пам'ятаю, що... Ну, в садочку був мій перший виступ, я була клоуном, виконувала німецьку пісню. У тебе величезний досвід у виступах різноманітних, в участі в конкурсах. Ти, напевно, вже маєш якісь секрети або ритуали перед виходом на сцену. Поділися трішки з нами. Чесно кажучи, немає. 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 Не знаю, чому. Бо дехто з артистів, наприклад, перед виходом на сцену, хтось там помолиться, хтось там 3 рази навколо себе покрутиться, постукає або ще щось. Тебе такого немає. А як батьки тебе підтримують в такі моменти? Мене мама дуже підтримує в кожному моєму виступі. Вона завжди приходить на мої концерти. Ну, я їй дуже дякую за те, що за її підтримку. Тому що якби вона мене не підтримувала, мені здається, я навіть би тепер не співала і взагалі би... От, до речі, про батьківську підтримку. Я знаю, що ти взяла участь у величезному проєкті «Це голос діти». Він на одному із великих телеканалів українських проходить. Як ви взагалі вирішили тебе туди залучити? Ти сама хотіла, чи, можливо, батьки наполягали на участі в цьому проєкті? Ну, взагалі, на самому кастингу до цього конкурсу я дуже довго йшла. Десь 2-4 рази я була там і не проходила. І я дуже хотіла потрапити, тому що це як тебе покажуть на такому каналі, це всі тебе будуть пізнавати, ти станеш більш відомою. І я думаю, так, треба зібратись із своїми всіма силами. Кожний тиждень ходила на уроки, на вокалу, готувалася, тому що ну, як-не-як, я хотіла, щоб мене показали на такому каналі. Мама мені дуже в цьому допомагала, тому що водила мене на уроки. І ну, це якось так все сталося, що, слава Богу, я так виступила. І...
Ну, але були до цього проекту, точніше до цього сезону, це були дві попередні спроби. Як ти ставилась до того, що от на тому сезоні тебе не брали? Я просто розуміла, що не треба здаватись, йти до своєї мети, і якщо ти будеш йти до своєї мети, в тебе все вийде. Ти переможниця багатьох конкурсів, але скажи, будь ласка, чи були в тебе такі моменти, коли, наприклад, ти не посідала перше місце, і як ти це, не знаю, справлялася з цими емоціями? У мене було всього 3 премії, треті, і одна премія друга, далі все перші і гран-прі. Тобто, коли я отримала 3 премії, мені було 9 років, і я дуже жаліла, що в мене 3 премія, тому що я плакати починала. Блін, ну як так? Але все рівно, мій вчитель, він сказав, щоб я ніколи не здавалась, і все мене буде. Тобто, головне – передати ту атмосферу, передати ті почуття всім людям. Неважливо, яка в тебе премія. Тому я, чесно кажучи, хвилювалась і дуже жаліла, що в мене перше місце. Але, блін, як не здавалось, і далі вже у мене було більше перших місць. А як ти думаєш взагалі, що таке зіркова хвороба і як вона проявляється? Ну, я думаю, це коли ти не звертаєш увагу вже на своїх друзів, ти просто йдеш як зірка, голову високо, навіть спілкуєшся вже не так, як ти раніше спілкувалась. Тобто ти робиш себе когось, а врахуєш інших низькішими за тебе, як правильно сказати. Беручи участь у такому проєкті, як «Голос діти», там, в принципі, всі учасники – це вже досить досвідчені артисти. Чи помічала ти за ними якусь таку зверхність, таку зіркову хворобу дитячу? Ну, такого не було, тому що ми всі були однаковими. Ми поводились як діти, ми грались, веселились. Ну, звісно, ми і підтримували один одного, і наші тренера дуже дружили. Тобто ми приходили на репетиції один одного і підтримували, напевно, навіть щось підказували один одному. Все було дуже добре. Як зараз складаються ваші відносини із колишніми учасниками проєкту? Та ми надалі спілкуємось. У нас є інстаграмі сторінка. Ну, не сторінка, а бесіда, де ми всі спілкуємось, розповідаємо, що в нас нового, як справи. Навіть тепер, коли я була в Києві на концерті НСК «Ліпійську», там же ж не тільки я виступала, а й інші учасники «Голос діти». І ми всі такі були раді один одного бачити. Я дуже рада, що ми не зазвізділися, а тепер і надалі ми так дружимо. Після участі в проєкті, як змінилось взагалі твоє життя? Ну, мене почали люди впізнавати на вулицях, і, блін, ну так приємно було. Я навіть коли приїхала в саме Мукачево із Києва одразу після прямих ефірів, мене зустріли із шариками, із тортою. Взагалі, говорили, незважаючи на те, що ти не виграла, ну, ти все рівно для нас переможець. І мені так було приємно, я й плакала. І, ну, я дуже вдячна тим людям, які мене підтримують, тому що якби не вони, то я, напевно, давно вже опустила руки. Ти зараз навчаєшся в 9 класі. Як твої однокласники ставляться до твоїх перемог, до твоєї участі у такому великому проєкті? Нормально ставляться. Вони підтримують мене, ходять на мої концерти, коли це десь у Мукачеві або взагалі в Закарпатській області. Ну, нормально. Можливо, серед твоїх однокласників були такі, хто заздрив тобі? Ну, бувало таке, але я на це не звертала увагу, тому що я якось лояльно до цього ставлюсь, думаю, а якщо вони щось з мене там говорять, мені якось на це все рівно. Я просто йду до своєї мети. Я знаю, що після проєкту колишня суддя цього шоу подарувала тобі пісню. Це Тіна Кароль написала спеціально для тебе пісню. Розкажи трішки. Це не для мене, а для всіх фіналістів «Голос діти». Розкажи трішки про це. Ну, це ми прийшли до неї на студію, і вона нам сказала, що є така пісня, називається вона «Дитинство». І якщо ми не проти, то ми можемо записати спільний трек. І ми навпаки всі зраділи. Вона думала, що ми не будемо хотіти, тому що ми як не конкуренти. Але ні, ми всі такі були щасливі, що, блін, у нас буде спільна пісня. І взагалі це записувалося в неї на студії. Прийшла Тіна така, вся в простому, вона взагалі не поводиться як зірка, вона дуже добра, і, ну, і так, як все відбулося, ми записали пісню, і я до цього часу її ще виконую. Дитинство не втрачає.
після участі в проєкті, як склалися ваші відносини з тренерами? Твоїм тренером був відомий репер Потап. Розкажи, які ваші відносини нині? Нині в нього дуже багато концертів. Він зараз розійшовся з Настею Кам'янських, вона пішла по своїй кар'єрі, він по своїй, тобто вони вже не дует. І в нього дуже багато концертів із Мозгі і Мішель Андраде, тому він навіть не має часу, щоб спілкуватися зі мною. І взагалі з Танькою Олексієнкою і цілою командою. Здається, я бачила в інтернеті, що ти навіть брала участь у одному із концертів цього дуету. Так, так, це був концерт в Палаці України. «Золоті кити», це в них було, не пам'ятаю, скільки років? 10 років. 10 років їм було їхньому дуету було 10 років. І ми виконували пісню, це Потап переробив свою пісню, я не пам'ятаю, як вона навіть називається, якщо чесно. Ну, він переробив пісню, і ми із цілою командою ми виконували. І я дуже була йому вдячна, те, що я, блін, заспівала на одній сцені з Потапом. Ну, це дуже круто. Скажи, будь ласка, як розвивається твоя зараз сольна кар'єра? Крім того, що ти береш участь у різних вокальних конкурсах, чи ти випускаєш власні пісні, можливо, знімаєш свої відеокліпи? Якось розвиваєшся в напрямку до створення себе як окремого артиста? Ну, чесно кажучи, щоб дуже ще розвиватись, я навіть не маю часу, тому що я тепер більше уваги звертаю на учобу, тому що я йду до 11 класу. І мені обов'язково потрібно вчитись добре, тому що я як-не-як відмінниця. Взагалі у світовому досвіді існує таке, що коли діти-артисти, вони спочатку відстрілюють, а потім з віком до них інтерес від глядачів, від слухачів втрачається. Як ти ставишся до такого? Ну, не знаю. Чесно кажучи, ще не думала про таке, тому що не встигаюся про таке думати. Тому що ти почала виступати, почала брати участь у конкурсах з дуже маленького віку. Так. Я взагалі з тобою познайомилась, коли тобі було тільки 10 років. Сьогодні ти вже така доросла дівчина. Чи не боїшся ти, що от настанням там, не знаю, повноліття, інтерес до тебе як до окремої зірки може стухнути? Ну, я буду старатись все робити для того, щоб такого не було. Я буду якось розвиватись, буду старатись написати свою пісню. Ну, чесно кажучи, ще не пробувала, тому що на цього часу просто немає в мене. Але чим далі я буду йти до того, щоб написати свою сольну пісню. До речі, про час. Ти досить зайнята людина, окрім того, що ти навчаєшся в школі, ходиш на різноманітні гуртки, ти ще, крім того, і працюєш зараз на одному з телеканалів. Як ти все встигаєш взагалі? І чи в тебе нормальне було дитинство? Ти встигала гратися? Так, встигала. У мене в дитинстві було дуже багато друзів. Ну, зараз, звісно, їх менше, тому що я не встигаю із ними гуляти, і це тому, що мені треба прийти після школи, повчитися, піти ще потім на зйомки, поїсти і спати. Просто не встигаю ніяк гуляти. Коли я з тобою вперше познайомилася, це наше не перше інтерв'ю. Вперше в тебе брала інтерв'ю, коли тобі було тільки 10 років. З тих пір ти дуже виросла, ти вже стала молодою дівчиною. І, звичайно, в такому віці з'являється перше кохання. Так. Можливо, це перше кохання надихає тебе на написання пісень. Можливо, ти пісні присвячуєш на концертах. Ну, чесно кажучи, не присвячую пісні нікому, тому що в мене такі пісні не про кохання більше, а про таке, ну, як жити, ну, на англійській мові, тобто більш така рухлива музика, тому я не присвячую свої пісні. Як твій хлопець ставиться до такого розпорядку дня? Чи знаходиш час на свої особисті справи? Знаходжу час. Знаходжу, ну, стараюся якось це все поєднувати і гуляти, стягати. Які в тебе зараз творчі плани на майбутнє? Творчі плани які? Ну, чесно кажучи, творчих ніяких, тому що мені треба тепер нормально закінчити школу, а потім вже поступати до Києва, там по музиці йти. Ну, тому що нічого робити не знаю, толком тільки співати, тому буду йти по музиці. Можливо, зараз нашу передачу дивляться маленькі дівчатки, які мріють стати співачками, досягти великих успіхів на сцені. Порадь їм якісь перші кроки, як досягнути успіху?
незважаючи на ніякі перешкоди, йти до своєї мети, ніколи не опускати руки, працювати, ходити на вокал, навіть на танці ходити, щоб ти знала, як поводитись вільно на сцені, актерське мастерство, ну це все не завадить взагалі навіть тим людям, які... От просто є такі люди, які в них є голос, але вони не знають, як поводитись на сцені, вони не відчувають пісню, тому я думаю, потрібно працювати і у вас все вийде. Я дуже дякую, що ти знайшла час завітати до нас на програму. Сподіваюся, ти не востаннє тут у мене в гостях. Бажаю тобі творчих успіхів, натхнення і здійснення всіх заповітних мрій. Дякую. Дякую тобі. На сьогодні це все. Дякую, що були на телеканалі Sirius. До наступних зустрічей і хай вам щастить!